Діти 14 років і старші вважалися дорослими. Вони могли і повинні були працювати фізично 12 годин на добу, без обідньої перерви. Зі страшними подіями Голокосту, кількістю жертв, спогадами страдників та очевидців подій ознайомлювали восьмикласників працівники Центральної міської дитячої бібліотеки та Кременчуцького краєзнавчого музею. 27 січня все людство відзначає День пам'яті жертв Голокосту. І сьогодні Центральна міська дитяча бібліотека запросила на годину реквієм «Голокост. Трагічна сторінка історії» учнів наших читачів 20-ї школи. Восьмий клас, світ і майбутнє покоління повинно пам'ятати про ці страшні події. Голокост – масове знищення євреїв і ромів нацистами під час Другої світової війни. Втрати склали приблизно 12 мільйонів людей. Тема Голокосту дуже актуальна для Кременчука, адже до початку війни євреї складали понад четверту частину від усіх мешканців. На кінець 19 століття у Кременчуці майже порівно було іудеїв і християн, оскільки тоді не за національністю рахували, а за віросповіданням. А от у 41-му році німці зробили свій перепис населення в Кременчуці. От станом на 31 жовтня 41-го року в місті проживало 31 573 мешканці. Із них українці – 28 524, росіяни – 1656, євреї – 1100 та інші – 293. Це вже після розстрілів. Я вважаю, що Голокост – це була жахлива трагедія в історії людства майже по всій території України, і в тому числі і Кременчука, були винищені майже всі євреї. Мені більш запам'яталися конкретні події, які я сьогодні дізнався про Голокост. Люди повинні вважати, що всі рівні. Усі, хто не байдужий до теми Голокосту і цікавиться минулим, зможуть підібрати відповідну літературу. Нашим читачам я хочу сказати, що по цій темі наша бібліотека має літературу, і кому хочеться більше дізнатися про цю тему, будь ласка, підходимо до нашої бібліотеки. Дуже змістовна література є в нашому фонді. Історія – це свідок часу, учителька життя. Не забуваймо її та шануймо пам'ять. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.